Рівень економічної співпраці між Україною та США збільшується щороку. На сьогодні товарообіг між державами склав 2 мільярди 600 мільйонів доларів. У порівнянні позаминулого року – 1,5 мільярди. Важливу роль у цьому процесі відіграє американсько-українська бізнес-рада, яка сприяє налагодженню взаємин між бізнесменами обох країн. Днями в Вашингтоні вони провели конференцію, присвячену розвиткові ринку комп'ютерних та інтернет-технологій в Україні. Про потенціал України на цьому ринку та здійснення кроків, необхідних для його розвитку, з фахівцями індустрії розмовляла Мирослава Гонгадзе. Конференція у Вашингтоні зібрала фахівців та лідерів ринку комп'ютерних та інтернет-технологій з України та США. Усі вони погодились з тим, що Україна має величезний, ще не використаний потенціал у цій галузі. І перш за все, завдяки висококваліфікованим інженерам. Голова компанії EPAM Systems Аркадій Добкін, зокрема, нагадав, що його компанія одна з перших 15 років тому почала надавати послуги на ринку комп'ютерних технологій, використовуючи інженерів та комп'ютерщиків з колишнього Радянського Союзу. Зараз EPAM Systems – одна з лідерів на ринку, у якій працюють 4 тисячі працівників з Росії, України та Білорусі. Існує глобальний ринок талантів. І історично Україна є добре збалансованою країною з великою кількістю добрих університетів, які випускають фахівців на ринок високих комп'ютерних технологій. І Україна має своє місце на глобальній карті ринку IT. Представники компаній, які працюють у ділянці комп'ютерних технологій та комунікацій, кажуть, що Україна потенційно може легко конкурувати з такими потужними гравцями на ринку, як Індія, Китай, Ірландія чи Ізраїль. Але уряд має зрозуміти, що розвиток цього ринку може потенційно принести великі доходи для держави і, відповідно, створити сприятливі умови для розвитку комп'ютерного бізнесу, як це було зроблено у країнах, які нині є лідерами на ринку. Що важливо, що немає необхідності нічого придумувати. Це було зроблено в Індії, це було зроблено в Ірландії. Просто подивіться, як це зробили вони, і повторіть. Втім, на думку фахівців, на сьогодні Україна таки значно відстає, навіть від країн-сусідів – Білорусі чи Грузії, у запровадженні законодавства, яке б сприяло розвитку комп'ютерних технологій. Так, зокрема, каже Юрій Савицький, один з доповідачів на конференції та власник компанії Softline, однієї з лідерів на ринку комп'ютерних технологій в Україні. Досі немає розуміння, що IT-бізнес є базою економіки. Якщо ви подивитеся на офіційну статистику такого бізнесу, як надання послуг на ринку програмного забезпечення, IT-технологій не існує, а цей вид бізнесу надзвичайно розвинувся за останні роки і приносить надзвичайні прибутки для України. Але Міністерство статистики цього не помічає. За словами пана Савицького, такі конференції є нагодою представити можливості України, знайти нових партнерів та нові ринки для українських фахівців. Не лише Сполучені Штати, але й інші країни можуть принести інвестиції на український ринок, принести гроші. З ним погоджується голова українсько-американської бізнес-ради Морган Вільямс. Він каже, що потенціал України є великим, але уряд має приділити більше уваги розвитку та поширенню комп'ютерних технологій та посприяти розвитку цього ринку. Можливості України у створенні комп'ютерних програм на замовлення великих компаній є надзвичайно високі, але інфраструктура комп'ютерного забезпечення в Україні дуже погано розвинута. І тому є критично важливим, щоб український уряд почав будувати нову, модерну, високорозвинену систему інтернет-сполучення. На те, що високі технології стануть частиною експорту України, сподівається і посол України у США Олег Шамшур. Я вважаю, що обличчя України, її місце в розподілі праці світовому, надалі буде все більше визначатися саме передовими технологіями. Організатори конференції, представники українсько-американської бізнес-ради, кажуть, що проведенням подібних дискусій та презентацій вони намагаються допомогти бізнесам обох країн відкрити для себе нові ринки. Багато компаній з України шукають вихід, і нас ця тенденція дуже радує. І так само ми допомагаємо американським бізнесам зайти на Україну і зробити правильні стратегічні кроки, щоб знайти правильних стратегічних бізнес-партнерів. І цей взаємний інтерес постійно зростає. Ще минулого року українсько-американська бізнес-рада налічувала лише 22 компанії. У 2008 році кількість членів організації збільшилась утричі. Це вже демонструє неабиякий потенціал у перспективі розвитку американсько-української економічної співпраці. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».